Прем'єра. Я пожертвую казковими справами. Щодня вони дають нам теми для нових сюжетів. Коли романи з хлопцями набагато молодшими від мене. І що вони утнуть завтра, годі й уявити. Утримання від сексу максимально десь років 17 в мене було. Але ви завжди знатимете першими. Зірковий шлях. Вау, це було неймовірно. У будні рівно о 9:00 на каналі «Україна».